Сотні машин, тисячі людей, військова техніка і безліч прикордонників. Все це зосереджено на відстані, довжина якої менше кілометра, а ширина, як у звичайної стандартної дороги з двосмуговим рухом. Біля повороту на Мар'їнку зупиняються машини і автобуси, які чекають тих, хто перетинає лінію розмежування пішки. Тут у нас призначена зустріч з заступником голови Мар'їнської районної адміністрації. Чиновник спокійно відповідає на всі питання, і як належить за його роботою, дає оптимістичні прогнози речам, від яких 3 роки тому він сам би жахнувся. Водоснабження у нас в цих городах теж не на достатньо качественному рівні. Тобто качество води ставляє желати лучшого, вона не проходить очистку до питьевого рівня, тому не відповідає питьевій воді. Ну, наличие ее в кране дает возможность осуществлять другие санитарные такие жизненные требования и решения проблем. Ну, все равно я считаю, что это какой-никакой, но все-таки шаг вперед. Мар'їнка, яка постійно потрапляє під обстріли, виглядає як місто із паралельної реальності. Від порожніх вулиць та будинків стає моторошно. Але місто живе наперекір всьому. Перша мар'їнська школа в осінні сонячні дні виглядає як звичайний навчальний заклад будь-якого українського міста. Трохи здивована нашим візитом без попередження, директор школи все ж дає інтерв'ю і говорить стандартні речі бадьорим голосом. В этом году мы даже первоклассников к нам пришло больше, чем в прошлом году. В прошлом году пришло 16, а в этом году 23. Это тоже не может не радовать. Скажите, вот. У нас всех классов по одному, и сегодня у нас 160 детей. Але це поки не пролунало запитання, що застало її зненацька. Вы изменились за время? Наверное. И какие черты характера исчезли, какие появились? Какие исчезли? Я не знаю. Наверное, вот исчезла, к чему-то стал относиться проще, не проще. Вот смотрите, да, когда-то вот суетились, вот что-то все к чему-то там стремились. Мы и сейчас стремимся. Но, тем не менее, не знаю, какие-то мы объединенные здесь все. Майже всі вікна в школі – це металопластикові конструкції. Стандартний коридор з нестандартним вахтером заповнений квітами. І вони витримали стільки ж, скільки і люди. Обстріли і зими без опалення. Зараз 2 школи в Мар'їнці – єдині будівлі в місті, де взимку тепло. Міні-котельні з'явилися тут більше року тому. Працювати в цих школах зараз престижно, як ніколи. Окрім можливості зігрітися, їх працівники ще й належать до кількох десятків щасливчиків, які отримують зарплату. У Мар'їнці закрито все. Немає жодного підприємства або організації, яка б тут працювала. Основні градообразуючі підприємства в Мар'їнці практично розрушені. У нас які були основні градостроїтельні? Це молокозавод «Лактис» був. Він в настоящий момент не працює, розрушений. Там були попадання, повреждено обладнання. Це хлібозавод, він знаходиться в районі інтерната за госпіталем. Он практически уничтожен. Мар'їнський РЕС, который базировался здесь у нас в городе Мар'їнка, он сейчас переведен в город Курахово. Шиноремонтный завод не работает. Заробітну плату в Мар'їнці отримують ще кілька людей – продавці нечисленних магазинів, які тут продовжують функціонувати. Максим працює сам на себе. Купівельна спроможність городян знижена до мінімуму, але він – оптиміст зі спокійною оцінкою важкого сьогодення. Скажите, как живется в Мар'їнке? Нормально. Вы не уезжали отсюда? Нет. Как самое тяжелое время пережили? Нормально, в подвале. Как можно войну пережить? Так и переживали. Мар'їнка важко, але живе. Гуманітарна допомога, підтримка різних організацій дають можливість вирішувати ті питання, які люди спокійно раніше вирішували самі. Один зі стабільних помічників у соціальній сфері – Союз автоперевізників Донбасу. Його представники виручали своєю допомогою найнезахищеніших вже не раз. Забирали дітей, яких увозили на оздоровлення кілька разів. Ну и так, когда дети едут на какие-то соревнования, на концерты, вот был концерт в Покровске, тоже отсюда мы давали автобусы, отсюда возили детей.
У місті з 73 багатоповерхівок в 71 є руйнування різного ступеня. Населення Мар'їнки зменшилося більше, ніж вдвічі. І 3 тисячі чоловік – це зараз багато. Місто було безлюдним ще кілька місяців тому. А зараз ті, хто живуть тут, вже і не вважають, що подвиг роблять. Скажіть, як в Мар'їнці живеться зараз? Та ніяк, весело як. З 1 сентября, ну, більш-менш, спати можна хоч. А так, звісно, це жутко. Вообще работа есть, как выживаете? Работа. Крутимся, вертимся. Уезжать не пробовали? Да куда уезжать, куда мы на? Люди другие поехали, поскитались, приехали просто. Дома хоть стены какие-то, что в подвале есть, а так кому ты нужен? Как Мар'їнка поражает? Давно не были? 3 месяца. Ну, повеселее как бы, чуть-чуть. Ну, людей больше стало, оживают по чуть-чуть, возвращаются многие. Скажите, а много людей приходит вообще? Да, в основном пенсионеры. Вот так вот. Основные ваши покупатели, да? И что берут? Ну, то, что подешевле. Змінивши звичний устрій на нове існування, мешканці Мар'їнки залишилися вірними своїм звичкам. Так само в гаражах міркують про життя, звинувачують у своїх бідах всіх підряд. А тварини, що пережили чимало, демонструють те, чого так не вистачає роду людському. Цей пес, прийшовши з Донецька, де мар'їнці бачили його до війни на трудовському ринку, вибрав собі господаря, якому вірний доскону. Щодня 91-й проводжає Максима на роботу, чекає його весь день, відводить додому і без господаря не йде з під'їзду, навіть якщо починається обстріл. І він краще за всіх знає, життя його, Максима, звичайної людини, найцінніше і ніколи не повториться, тому й потрібно його берегти.